Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі ваша надзвичайно улюблена та надзвичайно напружена програма «Надзвичайна надзвичайність». І ми, як завжди, першими прибуваємо на місце будь-якого злочину. Спробуємо розібратися, що тут сьогодні відбувається. Слышиш, мужик, шов би ти отсюди, а? Ну, нема тут ніякого злочину, поняв? Задолбали, блін, ходить. А, я все поняв. Давай перейдемо, поміняємо ракурси, я поняв, що тут происходит. Все, пошли. Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Меценатний меценати». Ми з вами присутні на відкритті чергового дитячого майданчика. О Боже, як тут все гарно облаштовано. Зараз прийде гарний меценат, переріже цю стрічку і Стоп. Діти... Я на норвежском разговариваю с тобой, или что? Сказал, пошел вон отсюда! Что непонятно? Нема тут никаких меценатов! А, я понял. Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Спортивний спорт». І ми з вами присутні на чемпіонаті Солом'янського району з художньої гімнастики у відкритих приміщеннях. Що зараз будуть творити дівчата з цими стрічками, це просто фантастика! Ви навіть собі не уявляєте, що зараз тут буде відбуватися. Журналіст. Нічого тут не відбувається. Попросив по-чоловічески, не мішать, пойти вон отсюда, ти стоїш, Ну я не можу піти отсюда, поки не пойму, що тут відбувається. Розкажіть мені, пожалуйста. Да нічого тут не відбувається. Я просто дивлюсь відео на GG Poker TV. А оградив я все тут, щоб ніхто мені не мішав кайфувати від головних покерних турнірів, стрімів з провідними експертами і ексклюзивних роликів на GG Poker TV. А якщо ви теж хочете завжди бути у курсі усіх головних покерних подій, то усі посилання будуть чекати на вас у описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Коротше, журналіст, якщо ти хочеш щось тут знімати, то знімай там, ну, передачу «Покерний покер». Ну, а не забудь в ній упомянути GG Poker TV, поняв? І не мішай, ну, попросив не мішай. GG Poker TV. Кайфуй від покеру разом з нами. Сняв. Вітаємо усіх шанувальників шоу «Синька зло». І сьогодні у нас знову гостьовий випуск. До нас завітали новоспечені чемпіони Ліги сміху, команда в активному пошуку. Цього сезону Ліга сміху не розігрувала мільйон. Але ми спробуємо дати можливість хлопцям виграти віртуальний мільйон у нашій грі. Всім приємного перегляду! Вже би шляпнув. Я вже би випив. Ну, спочатку треба привітатися. Ну, давай. Що, хлопці, як ваші справи? Розкажіть, що нового, що змінилося в ваших життях після вашого тріумфу? Як справи? Ну, та нічого не помінялось, чесно кажучи. Ну, от запросили, от, ну, дуже дякую. Дуже приємно. Приємно, так. Приємно. Ну, і може там від батьків ліпше ставлення замітив. Мама почала до мене ліпше ставитись. Після того, як ми виграли, серйозно. Але я потім сказав, їду знову. Добавку дає? Що ти? Ну так. Чи котлету вже? Каже цей, каже, куди їдеш? Я кажу, їду в Київ, там, коротше, будемо на одному шоу, типу, брати участь. Інтелектуально. Та не сказав тільки інтелектуально. А я пішов, кажу. Так. Я тільки, мамо, тільки інтелектуально. У мене мама, до речі, дивиться ту Лігу сміху, то все. Серйозно? У мене баба дивиться. Блін. Знаєш, що казала? Що? Казала, я дивилась ці ваші, типа, ну, цю всю гру дивилася. Каже, всю гру дивилася, мені сам більше не сподобалося. Каже, ви як ту пісню за цього крокоділа чи за кого там, каже, за черепаху. Вона каже, за ту черепаху. Каже, Боже, то візьміть якусь команду, щоб співав, бо то взагалі, ну, каже, мені так стидно було. Я думаю, до церкви йти, як то людям дивитися. Як ви думаєте, до якої суми у грі, хто хоче стати мільйонером, ви зможете дійти сьогодні? Як був би Руслан, мені здається, що ми би далеко дійшли. В грі. Але такого – ні. Да, він – да. Це ми знаємо, це ми… Здорово, бандити. За знайомство? З ким? Перший тост, давай, хабде такий. За знайомство? Так, за знайомство. Ні, давай поміняємо тост. Давай другий скажеш. Ну давай за другий тост, дай. О, зараз секунду, де щось зроблю. Можна? Всім смачного. Так.
всім смачного. Питання на 100 віртуальних гривень. Носій інформації в комп'ютері – це варіант А – автомат, варіант Б – вінчестер, варіант С – пістолет, варіант Д – кулемет. Ти серйозно не знаєш? Термопаста. Термопаста – це щоб міняти, коли чистять. А можна ще раз запитання? Буде важко з нами, буде важко. Ну, давай думати логічно. Давай. Такого як, ну... Вінчестер такого немає. Ні, якраз... Та я жартую, та я знаю. Ой, ти... Кажи відповідь ти, кажеш? Бо я можу сказати. Ну, скажи, давай. Відповідь... Якщо ми... скажеш, ну, пістолет... Ні-ні, нам ще сьогодні разом їхати. Відповідь наша наступна. Відповідь Вінчестер. Ваша відповідь прийнята. Не повірите, це абсолютно вірно, і ви виграли 100 гривень оплесків. Ну, це було легко. А є хліб? Ні, серйозно, просто без хліба я би щось з'їв, але без хліба можна... Ні, я би, чесно, теж, ну, хлібчик. Правда? Щоб якось тут без хліба. Ну, ти просто ковбасу саму їсти, ну, серйозно. А я би ще майонезом таку кинув. Ну, майонез, ну, майонез, не майонез, ну, хліб. А я ще люблю, знаєш, як таку, що цибульку поламати, і тако, ну, краєчки з цибулькою. Ковбаса, ковбаса, і тако з краю там цибуля. А я тобі, до речі, розкажу круту штуку. Я, коротше, олійка така, можна зробити олійку. Блін, я завжди пам'ятаю, як це робити, а тільки що забув, як це робити. Яку? Олійку? Знаєш, коротше, як там... Ти щось з мівіною зв'язано? Ні, олійки, в піцеріях там продають таку штуку. Що, типу, береш так, якби замість чіпсів з тіста, тобі потім мастять. Йо-моє, капець, прикинь, пам'ятав до цього, пам'ятав. Фукачу, фукачу, о, фукачу. Коротше, я береш такого не знаю, кип'яток, туди кидаєш чесник, орегано, базилік і олія. І потім, типу, отак, потім той кип'яток треба вже встигає. Потім ти собі мастиш. А потім докаєш. За песто чи як воно? За фукачо. За фукачо? Давай. Не буде. За фукачо. За фукачо. Тож питання номер два. Почекайте, це ще ж не ясно, що з цим фукачо. Я не зрозумів, чесно, що це таке. То просто кип'яток з чесноком чи що це? Бля, Ванці, дивись, я пояснюю. Коротше, береш воду, кип'яток. Леєш в банку, запихаєш в банку ложку, щоб не тріснула банка, коли будеш лити кип'яток. Іменно ложку треба, бо алюміній забирає на себе цей, так? Да? Бля, я забув. Треба спочатку дати натиснути чесничка, кинути ореган, кинути базилік, влити олій і потім до того влити кип'ятку, щоб було всередині ложка, щоб банка не трісла. Потім ти то поколотив, воно вистигає. Ложку то кидав. Так, вистигає. Потім береш але такий... Але треба взяти, ну, щось, якусь, ну, серветку, щоб не попектись, бо ложка то та буде та вона гаряча. Вже потім вистигне. Ну, а що, скільки не... часу чекати? Чекай, чоловічку, ти не указав, скільки часу? Ой, блях, і на що я то говорив? То з чим його їдять? Та береш просте тісто, намасуєш на тісто, запихаєш в пічку, там тісто це з сильною маскою, хвилини, не знаю, там 5-7 витягуєш, і коротше ти їш такий, типу, хліб з таким смачним смаком. То як воно ще раз? Фокаччо. Тож питання номер два. Та, що таке фокаччо? Питання номер два. Воно може принести вам 200 віртуальних гривень. Як називалася картина, що отримала в 91-му році Оскара в категорії «Кращий фільм»? Варіант А – «Мовчання ягнят». Варіант Б – «Народ мовчить». Варіант С – «Мертва тиша». Варіант Д – «Мовчи вівця». Що? Я знаю. А я мовчу, типу, знаєш. Ну, мовчання, я мовчу. Говори. Ага, ти підводиш до того. Говори. Говори, я не знаю, чесно. Що, серйозно не знаєш? Та я не є кіноман, до речі. Я дивився недавно фільм крутий. «Танець реальності» називається. Фільм знятий по мотивах книги, книга жанру психосоматики та психошаманство. Це, коротше, дивились просто Україну Боську. Думайте, що він говорить. Серйозно, він всіх чатах, які ми є, всіх чатах, у нас є багато спільних чатів, всюди він кинутий фільм.
Він всюди, де ми з ним не ходимо, всім компанії то розказує. Серйозно? Ні, перший раз мені було дуже цікаво, я вже такого не можу то слухати. То і не файно розказувати, то далі що буде. Та ну... Ну не файно. Ти подивився? Так ти мені розказував. Подивишся, ти можеш подивитися просто цей фільм, і після того, як ти його подивишся, ти будеш мене підтримувати. Будеш казати, скажи всім за той фільм. То ми... про що він? Ой, там я тобі навіть можу передати. Ми дивились Україну-Боснію. Ну, Україна виграла. Почекай, куди ми... Ой, буде сложно. А ти чекай, де нам питання задали, Так тут все ясно. Мовчується, так? Да? Ні. Мовчання ягнят. Та, варіант А. Варіант А прийнятий. Мовчання ягнят. І вітаю вас, у вас 200 віртуальних гривень. І наступне питання, воно може принести вам 300 віртуальних гривень. Якого з цих типів музичних інструментів не існує? Варіант А. Дерев'яні духові. Варіант Б. Клацальні. Варіант С. Мідні духові. Варіант Д. Клавішні. Третій за що? За любов. За любов. Ну, всіх любимо, треба сказати в камеру. Всіх, ні, не всіх. Ну, бивших своїх не, явно не любимо. Давай перечисляти. Януковича. А, ти про тих? Ну, не любимо. Та чого? Януковича? Ні, ну я дивись, я тобі тако скажу. Давай про політику, може. То на камеру знімають, десь не ляпне щось. Дурне. Ти в нозі колишніх дівчат, та? Не буде. За любов до музики хай буде. Бо питання музичне. Музичне, так. Я, до речі, ходив у музичну школу. Запитай, на який інструмент. Якраз твоє питання. Запитай. На який ти інструмент? На трубу ходив. Ого. Запитай, скільки? Скільки? Місяць часу. А що так мало? Просто, ну, в мене спочатку получалося дуже там серйозно. Ми просто ходили в музичну школу, і там як, просто давай візьми ноту. Ноту там. Ні, на інструменті. Не ротом. Ну, ротом, але на трубі треба було до. Взагалі не розумів, про що ти. Було дуже цікаво це ходити ноти, але потім, ну, вже місяць пройшов, сказали, беріть, робіть домашнє завдання. Я такий, ні. Але ти. Можеш зі мною погодитися, що тобі то би дало багато, якби ти далі почав ходити. Ти рахуй, ти зараз виступаєш, і ти вмієш грати на трубі. Це би в нашій команді. Це піздець. Пригодилось би. Ти можеш вийти, якби ти вийшов і заграв би. Як труба виглядає, якщо чесно, ще скажи. Ну, от я от на такій розсуні. Ну, ні, це саксофон. А я, ну, така от, що... На весіллях? На весіллях би, да. Не вів би, а грав би. Просто би приглашали поіграти. Ні, ну, якби... Віртуоз Василь грає на трубі. Бля, мене ж так чую, вже підкрадає піздець. Чи я вже бачу? Я тут на тебе надіюся покладав. Та ні, ти просто розслабився, треба просто зібратись, мамо. Ти я вже чекаю рік, які поки ти збереш. Мідних не існує. Мідних чи клацальних? Ну давай клацальних. Я не впевнений, може є такі, ну але... Відповідь прийнята? Яка відповідь прийнята? Куди? Чекайте. А що? Яка відповідь прийнята? Ви сказали, клацальних не існує? Клацальних... Ну можливо і клацальних там. Ну да. Так, клацальних. І це правильна відповідь. У вас 300 віртуальних гривень на вашому рахунку. І наступне питання, воно може принести вам чергову дуже серйозну суму. Це не багато, не мало, а... Хоч чесно, віддасте хоча б, ну, там, трошки. Цілих... За дорогу ви вернете? Чесно кажучи, до Інтерсіті їхали, то стоїло десь 300 з чимось гривень, а назад купе то дороге, воно десь гривень 600 з чимось. Ну просто плацкарт, ну якісь там, якась біда, не знаю чого. Рукав вам інтересну штуку. Коротше, як ми повертались дому з фіналу, зранку встаємо, коротше, дві постілі запаковані, стоять збоку. Ну, коротше, дві запаковані постілі були подушкою. Так це ти не заправляв, я то заправив.
Думаю, що буде смішно, типу, що не заснув. Коротше, доля. Наступне питання, воно може принести вам 500 гривень на рахунок. Давай, і воно звучить так. Як фантазія письменника Майн Ріда змусила скакати вершника? Варіант А – без гальмів. Варіант Б – без голови. Варіант С – без коня. Варіант Д – без даху. Я на даху, я. Чого ці пісні? Вона прям зараз дуже актуальна. Ну так, да, тут під останнє питання підійшло. Що ви ще такого розказав? Анекдот. Анекдот можу сказати, швидесенький. Я тобі казав, що якщо ти почнеш, я вийду. Ні, я вийду з цього. Та що там, вершник? Без голови, напевно? Мабуть, так. Ну я десь таке чув, що було таке. Тож таке чув, навіть бачив. Тож відповідь Б, без голови. Дроговичі в тебе десь там. Так, Дрогович, там не їздять коні в УПШ, фіри теж не їздять. Тата, вершник без голови. Відповідь прийнята, і ви виграєте 500 віртуальних гривень. Вітаю вас. О. Наступне питання може принести вам першу незграємну суму. Кого обслуговує на круїзному лайнері стюарт? Варіант А – матросів. Варіант Б – стюардес. Варіант С – пасажирів. Варіант Д – прикордонників. Little Stuart. Така маленька мишка. Пам'ятаєш? Дивився то кіно? Чого себе з ним мене позвали? Це є людина, яка дуже мене смішить, Степан. Давай за художній кінематограф. Що? Боже, дай мені дожити до кінця тої передачі. Чекай, ми стукались попередній раз, чи ні? Ми стукались. Тільки що стукнулись. А попередні не стукались. Десь на камерах можна потім перемотати, подивитися. Ну, давай. Ні, ми не стукались, до речі. За художній? Кінематограф. Ой, тебе вже погано з цим. Але головне не здаватися. Головне вірити. Вірити, бачити ціль. Але давай подумаємо над питанням. Ти до цілі завжди. Долати всякі перешкоди. Ти от долав. Як біг з перешкодами на Олімпіаді. Все, давай, все заганяюсь, добре. Все. Кого обслуговує на круїзному лайнері стюарт? Варіант А – матросів, варіант Б – стюардес, варіант С – пасажирів, варіант Д – прикордонників. Ну, а якщо корабель з іншого міста з країни України? Ні, давай подумаємо. Якось, я того не знаю, чесно. А давай так, думати, в футболі ж є якісь стюарди, правильно? За ким вони слідкують? За вболівальниками. Так. Давай якось, може, підв'яжемо цю якусь цепочку логічну. Бо ми зараз згоримо, Стьопа. Згоримо і попадемо далі на сотку. В питанні є слово «корабель», і в відповіді їх є матроси. Корабель, матроси. Угу. Кого він обслуговує? Матросів, але це ще не відповідь. Але там не тільки є. А там ще є слово «стюарт». Мені вже, чесно, зле. Давай ще раз подумаємо. Оце матросів, що ми думаємо, ні? Я думаю, що прикордонники. Якісь вони такі, солідні. А якщо, наприклад, буде плисти корабель з Києва в Ужгород, то... Знамениті круїзні лайнери з Києва в Ужгород. Так, і вони будуть знаходитись в Україні, то які нахрен прикордонники? Ну тут так. Да. Тут відкидаємо, значить, прикордонники. Відкидаємо ти варіант. Хорошо. Стюардеса. Якщо це корабель? Відкидаємо. Хорошо. Стюарт і матрос. Стюарт на футболі. Відкидаємо. Так це ж він, стюарт, обслуговує, його не можна відкинути. Він на футболі. Відкидаємо. Лишається у нас що матроси. Стюарта не можна відкинути. Кого він обслуговує, Стьопа. Так він на футболі, блін.
Ти ж сам сказав, що Стюарти на футболі. То чесно. Ну серйозно, сам сказав, що Стюарти на футболі, ні? Що ви думаєте, що він напився? Він не напився, він такий, ну... Коротше, наш відповідь – матроси. Ляпне. Матроси. Не буде. Ну. Давайте ще раз подумаю, кого обслуговує на круїзному лайнері Стюарт? Матросів, стюардес, пасажирів чи прикордонників? Давай пасажирів. Нахрена ти мені казав за футбол? Ти заплутав карти? Я такий, от, знаєш, спутальщик. Як казав Гордон, появиться кандидат, який спутає всім карти. Ігор Смешко. Спутав надість. Ой, Боже, вже бачу, мені щось зле робиться. Бо, а нащо то було Стюарті футболу сюди? Велекшену робити. Добре, кажи, що то має бути. То треба вже випити, бо вже музика заграла. Давай, знаєш, за що вип'ємо? За ветеранів космічних військ. Вони, ну, все-таки нас ніхто не кликав нікуди. Так. Особо після того. Та. Тут закликали. Дійсно. Курам, свиням, дам їсти. Недавно дивився цей виступ, дуже круто. Що, де ти? Ну, фінал з форматом, пам'ятаєш? Я пам'ятаю, ну я. Це сам, ну щас. Ні, то там ж формат так виходив на конкурсі пародії. Ти пам'ятаєш, як Курин до нас приходив на репетиції? Пам'ятаєш? Так. О, зараз все скажу прикол, блін. Давай. Коротше, пам'ятаю. Тему? Та, в тему. Та, до речі. Ну, коротше, хай буде. Є влоги, та. Не знаю, чи ви бачили, чи не бачили. До речі, підписуйтесь на канал. Степан Веселий. А пили за ветеранів. Може, скажеш? Я розказую. Та. І там, коротше, Степан Веселий тебе нікуди не запрошував. Один з перших влогів, які там мені монтували. Пишіться, будь ласка, на канал ветерани космічних військ. Будь ласочка. Поки то ще, ну, плюс-мінус ми керовані. Коротше, слухай інтересну фігню. Да. Один з перших влогів, які мені монтували. І там, коротше, він був такий дуже сухий, і треба було щось вставити. І в нас з фіналу однієї гри ми підходили до Влада Курана. І там, коротше, з ним мали... Це не там... регіонал твій Куран? Так. Mm. Мали, коротше, одну штуку там. Ну, менше з тим. Ми взяли кусок того, що ми знімали хрен знати коли, вставив в неактуальний момент в влог. І пише ютуб-канал «Ветерани космічних військ», комент. Де ви там Курана зустріли? А це був фінал, коли ми з Владом знімали. А влог був з фестивалю, типу там річної давнини, не менше з тим. І каже, де ви Влада в той момент знайшли? Ви обманщики. А я прочитав обнімашки. І написав взаємно. Я не знаю, десь через півроку, я не знаю як. Через півроку я заходжу і бачу той комент, і бачу, що там пише обманщики. А я просто обнімашки. Ти щось поняв взагалі? Кого обслуговує на круїзному лайнері стюарт? Матросів, стюардес, пасажирів чи прикордонників? Давайте пасажирів. Я казав прикордонників? Давайте прикордонників. Ну мені хотілося пасажирів. Остаточна відповідь яка? Давай, ну чувачі, ти за пасажирів, а я за прикордонників. Та я не за пасажирів. Давайте не, якби я був шофером. Давай. То я би був. Та вибери вже за кого ти. Я за матросів. Тому що дивись. Стюарти на футболі. Ти взагалі намеків не розумієш. Добре, що цього сезону зі сміху не було розминки. Бо, прикинь, придумали відповідь, я тако би давали. Товариш суддя, будь ласка, пасажирів. Відповідь пасажирів прийнята. І це правильна відповідь. Ви дійшли до першої незграємої суми у 1000 гривень. Вітаємо вас. То за цю відповідь Вася штрафний. Питання на 2000 віртуальних гривень. Це питання від наших друзів компанії Parimatch. І звучить воно так. Завдяки чому увійшов в історію англійський футболіст Кріс Нікол? Варіант А. Забив в одному матчі по 2 голи у свої та чужі ворота. Варіант Б. Першим в історії отримав золотий м'яч. Варіант В. Отримав 2 червоні картки за один матч. Варіант Г. Влаштував бійку на полі та не був видалений. Влаштував бійку і не...
Це може бути. Дві карточки червоні теж. Це не на район він грає десь там в Дрогобичі. Це не на район. Там, ну... Ні, ну він дві червоні карточки теж не міг зробити. А чо? Міг. Йому могли дати червону карту, а ні, так не канає. Я, типу, знаєш, був такий випадок, що коли дали гравцю жовту карточку, потім дали ще одну жовту. Ну, три. Дві жовті дали, і він три грав. Три жовті дали. Ну. Дали дві жовті, він грав. Суддя забув, що він вже... А дали третю, і його потім вилучили. Нагадав, да. Так. Ну, то з жовтими, то з червоними такого не може бути. Ну, чекай, чоловічку, з червоними не може. Він або забив два голи, або влаштовував біл... А де в Англії, так? Так, англійський футболіст здається, Кріс Нікол. Що він забив два голи свої і в чужі ворота. Ну, це якісь, так, давай будемо чесні, самі якісь... Знаєш, я тобі скажу, якби це не була Англія, то цей варіант я би підтримав тебе з цим варіантом. А ти думаєш, була... бійка? Бійка, так, тому що в Англії жорсткий футбол, його хтось міг там влупити ззаді. Йому була загроза. Коротше, ну, типу, я розумію. Я от думаю, видалення. Загроза видалення. Ні, загроза травм. Тобто йому, його ззаді, типу, вдарили по ногах і могли, типу, нанести йому серйозну травму. Чому іменно ззаді по ногах? Звідки ти це взяв? Там після бійки, там от... Ну, добре, ну, тут, да. Чого ти собі дорисував, що, ну... Може, там, може йому там... Да. Ні, ну, просто, коротше, маю на увазі, типу, що його, йому... його проти нього були зіграли грубо. Так. З загрозою нанести жахливу травму. Поняв, що я сказав? Ну, дві червоні картки точно не міг. 100%. Ну, міг би. Ну, як вже і раз... Ну, якщо брат судить. Типа такий на червону, але ну, будь десь, але ну, так відійди десь, де в защиту. Типа такий, іди тако, надбі червона, але де лібер грай. Іншу футболку йому дали, так? Ну, типа, в першому таймі дали, на другий вийшов, типа, інший номер. А. Ну, хто там знає? І та, до речі, теж цікавий факт, що в 70-му році зняли ігра. Здорово, бандити. Це не питаєш. І в 70-му році вийшов закон, що не можна грати в футболки на дві сторони. Тобто? Ну, до того можна було грати, наприклад, там одна футбол, ну, одна форма. І знімаєш, перевертаєш другу сторону, одягаєш і, типа, друга форма. Це один комплект форми був і дома, і виїзд. Наш... А я жартую, я придумав тільки що там. Але прикинь тему, ні? Ти не придумав? Прикинь? Бляхи, в натурі, прикиньте, одна футболка. Виходить, могли би економити. Ну та. Бляхи, я щось думаю, що влаштував бійку і не був видалений. Давай, може ми... Давай. За що? То що ми? Тако, йобним цокнем, бо відвикнем. Чемпіон Ліги сміху. Що таке? Що нормально? Ну давай, добре, за що, добре, хай для гори, за що? Я не знаю. Дивись, ззаді тебе бачу, стоять касети. Касети... Ззаді тебе книги. Це давай, все, щоб це... я передивився касети, ти перечитав так, книги. Так, ну це все минуле, так? Касети минуле, книги хай буде майбутнє. Угу. Давай вип'ємо за... Да, майбутнє. За минуле, без якого немає майбутнього. Ух, нічого собі ти загнув. Так, як Василь Михайлович каже, що це дубль туди, дубль сюди, так? Ні-ні-ні, давай на мене не скидувати. Коротше, дивись, тако, ти кажеш, що... Мені здається, що, так. Ну, на мою думку, отут можемо зіграти чувачі. От тому що ти вважаєш, що червона карточка, так. А я вважаю, що два туди і два туди. Ну, блін, якщо два туди і два туди, це дуже інтересно. Це ж прикинь, це як в тому анекдоті, там, як зіграли. Один-один, а ти скільки забив? Два. Звичайно, наоборот, скільки голів забив? Два. А як зіграли? Один-один. О. Поміняло піздець, блядь. Смішніше стало. Давай заспокоїмося, подумаємо логічно. Ну ти, давай, ну ладно. Ну давай. Хай доля вирішить. Давай. Ти за...
Я за влаштував бійку і не був відданий. А я за то, давай, що давай. Два туди, два туди. Давай, я ставлю криничку, ти став папірчик. Ні, тут давай не будемо гулятися, будемо нечесно. Чувачі. Коли треба, ну, рухати. Раз, два, три. Ну, все, виходить, два туди, два туди. Я виграв. Відповідь прийнята. Якщо це правильно, ось тут. І це правильна відповідь. Ви отримуєте 2000 віртуальних гривень. Дякую. І окрім цього, компанія Parimatch, наші друзі, нараховують вам бонус у 2500 гривень. Отримати цей бонус можуть також усі наші глядачі. Для кожного нового користувача достатньо перейти за посиланням в описі та побачити усі подробиці, як можна отримати цей бонус. Цього тижня використовуй свій бонус, прогнозуючи результат матчу Бундесліги між Борусією Дортмунд та Баварією. Перемагай разом із Parimatch. Я хотів цю історію розказати на чемпіонаті світу по історіях. Ну, тебе туди не покликали. Давай будемо користатись моментом. Я розкажу досить. Я не знаю, ти вже може чув, ну мушу розказати просто історію, ну, типу, яка мене переповнює до тепер. Коротше, карантин, другий місяць карантину, проходить гівей. І я, типу, хочу стати там крутим інста-блогером, купляю гівей за $100. І, коротше, мене кидають на $100. Реально, другий місяць карантину. Це, типу, ти сидиш вдома, ти не працюєш, і ти ще побудаєш на $100 на рівному місці. Пляха, не хочу. Здорово, бандити. Ну, давай, от кинули на $100. Кинули мене на $100. Коротше, проходить там певний проміжок часу. Музика. А, точно. За те, щоб нас ніколи не кидали. І а мені. Це, ну, подивиться багато людей. Ну, 1008. Коротше, мене кинули на $100 через giveaway. Проходить півроку часу на Parimatch. Я ставлю ставку на 11 гривень і виграю 3800. З 11 гривень. І я зразу ці гроші віддав тих $100, за які мене були кинули. Угу. Типу, як прийшло, так і пішло. Так. Ну, це не погана історія, це навіть дуже хороша. Ну, у нас з хорошим цим, з хорошим закінченням. Наступне питання, воно може принести вам 4000 віртуальних гривень. Питання звучить так. Що з переліченого не має відношення до тиску? Варіант А – барометр. Варіант Б – анемометр. Варіант С – прес. Варіант Д – манометр. Добре, якщо ти хочеш сказати історію з історією. Ні, я не хочу. Давай ми просто подумаємо логічно. Що не вартує розказувати історію? Ні, давай за тиск. Питання за тиск. Що не має відношення до тиску? Ну, був би Руслан, він би взагалі запівав. Пушка. Що ж ми так довго сиділи і м'їли? Але, в принципі, в нас же ж, ну, а чо би не подзвонити до Руслана? Так, у вас є 3 підказки. Дзвінок другу, 50/50. Та допомога залу. Ого! Весь, я розповів з концертину, щоб туди поставити телефон, з якого ми позвонимо до Руслана. А давай я подзвоню. Давай ти дзвони. Він від мене просто може взяти зрубку. Ні, він возьме, але з матом. А ти замітив, ми взагалі ніхуя не матюкаємося. Сказав тобі. Молодець. Типа, то, що ми бухаємо, то мамам можна показувати, а там, де ми матюкаємося, то не можна. Люба Васильівна буде дивитися, це моя мама, цей випуск, і скаже, ти ж з Степаном проводиш час. Це ж можна проводити хоч кожен день з ним. Ви, хлопці, випивайте, головне без мату. Ми скористаємося якраз підказкою. Дзвоню до... Алло? Що ти? Секунду. Руслан? Да. Тут з тобою хочуть поговорити. Рус, ми на шоу цьому. Да. Сенька зло. Хочеш стати мільйонером? Так. А звідки знаю? Вам пізда. Відповідь Б. Відповідь Б. Відповідь Б. Прийнята. Так, ну, та яка відповідь? Анемометр, і це правильна відповідь.
Ви виграєте. Рус! Тупо, ну! Красава! А прикинь, якщо, типу, там на турі неправильно, але просто... Повисі на лінії, повисі, братик, повисі. Рус, ти як там? Та нічого, от. Сижу, вас там за спиною. Ну, не в нас там за спиною, будьмо чесні. А що ти робиш? Блядь. О, пиш, твій сьогодні пиздулята гадати. За що? Да, було би за що би взагалі вбив. Ну давай, Руслан, ми зараз хочемо тут взагалі за тебе випити, блядь, а ти отак... Давай за Руслана. А чого ви всі матюкаєтесь? Давайте за Руслана. Це буде і твоя мама дивитись, ти. Та то, що, а то, що я тут бухаю, то заєбісь, блядь. Мене недавно, до речі, був пес вкусив чуть-чуть. І мені... Ти ж сам мені написав. Там. Я раджу вже не повертатися. Все, Руслан, ми п'ємо за тебе. Так, яке питання було? Я хоч вгадав, що там Б. Ти вгадав, так. Да. Ти вгадав. Тут до тебе не підкопатись. Нам сказали, що типа більше не можна. Будь тихенько, просто десь там будеш підказувати. Наступне питання, воно може принести вам 8 тисяч віртуальних гривень. І воно звучить так. До якої династії належав Річард Левине Серце? Варіант А – Стюарт. Варіант Б – Плантагенет. Варіант С – Йорк. Варіант Д – Ланкастер. Ти давай закусуй. Піздець. Пішли питання. Степан. Йорк – то такий маленький песик. Не міг туди. А є варіант хуйовий. Я зараз тебе відключу, якщо ти будеш матюкатись. Потім подзвониш до Степана і вискажеш там... О, можна я вірш зачитаю? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Очі твої одні, що тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Ну, файно. Ну, то я сказав. А розкажи віршик. Ти такий мудрий, мудрагель. Добре. Корова каже му, собака каже гав, котик каже м'яв, а я приїхав на машині бла-бла-кар. Ворона каже кар, а я приїхав на машині бла-бла-кар. Ну? Як? Я так часом так забуваю, що ми тут, типу, не самі, що піздець. Я от таку... Степа, будь ласка. Дорога, зупинись. Я от так, типу, шариш, так включаюсь на тебе, от ми собі говоримо, тут гоп, типу, ага, ясно. Давай вип'ємо. Давай, але... Вважай. Да. Вважай на то, щоб тут... Їм... Ну все, давай. Руслан, а ти би, ну... От чесно, ти не п'єш. А Руслан, до речі, не п'є, Руслан не курив вообще. Так. То чорт. Можна поставити лайк, шановні команді... глядачі, за таке. Ні-ні-ні, то чорт. То чорт страшний. Так, все, Рус. Ми тебе дуже сильно любимо. Так. Пішов нахер з команди, да? Ні-ні-ні, звісно. Все, будьте щасливі. Давай, па. Стюарт, так. Давай зараз вип'ємо. За час. Легше не буде, Степа. Дивись, час, реально, він не щадить нікого, але він і лікує. Тому давай вип'ємо, щоб час лікував. Ух, Степка. Дивись, скільки всього повно, а ми нічого не їмо. Торба нам буде. Ага, казав Куран, що то може ми потім з собою то можемо забрати. О, я зараз не голодний, тому не їм, а потім буду голодний. Ну так, звісно. Ти пам'ятаєш, як кожен у нас приходив? А, о, ну. Угу. Можу запропонувати вам скористатися ще однією підказкою, наприклад, 50 на 50. Ні, нам не треба. Ми відповідь, вже, знаєте, ми за курно говоримо. Відповідь – левине серце. Відповідь... Степа, точно? Левине серце. 50 на 50, кажу. Так, тихо, два сирка. Ні, два кінки на чувачі. Опять. Да, я за Плантагенет. Я зараз виграю, блях, і кажу неправильну відповідь. Ну, нічого страшного. Все, що, ну, а що такого? Так, так кажеш. Ну, нічого давай. Страшного не буде. Давай подумаємо логічно.
50 на 50. Все свідчить про це. Два сирки тільки що було. Два стаканчики. А ти шоколадку їв, кстати? Не їв. Я не їв. А чо? Блін, в мене, ти не повіриш. Вибач, Вася. Вася стоматолог. І я в понеділок до стоматолога, але не до Васі. Тому що я боюся йти до Васі. Тому що він скаже, що не треба наркозу, ми зараз що десеньку. Це припух? Ні, ну я би. Ти був у мене. Я був, до речі, так. Що ти мене? Ти прийшов до мене, ти зробив все, що мав зробити. Безплатно. Безплатно зробив тварина. І тепер каже, ну я йду не до того стоматолога. Давай, удачі. Щоб ти здох. Прям там. Я зробив фото до і після. Хочете? Я можу отут от так от помістити. Ну, Степан скаже, блін, та не нагадую. Блін, та не показуй нікому. Блін, а що? Не стидно тобі? Блін, та не Ну, коротше, яке там було? Неприємно 50 тобі? На 50, Артем, беремо 50 на 50. Так, підказка 50 на 50. 50 на 50, ти що? Вася, граємо. Варіанти А та Д відлетіли від нас і лишилися два варіанти. Б – Плантагенет і варіант С – Йорк. Тож до якої династії належав Річард Левине Серце? Йорк то пес. Блять, ми ж про то сказали. О, все. Це ж виходить, що ми хвилин десь 10 говорили про ніщо, нафіг. Ні, та чого про ніщо? Про стоматолога. Добре, я можу, типа, відмовитись і завтра ми приїдемо. Ні, понеділок. Ти чеш прям, ну, страх Божий. Страх Божий, ти чеш. Я перепрошую, звісно, за Степана. Але нас теж ніхто не шкодує. Знаєте. Ми раз знімали квартиру в Києві в літі. Там не було кондиціонеру. Коротше, там була. Як? Кондиціонеру. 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 Ну це ж, блін, ну ж. Кондиціонер. Кондиціонер. Карагородський. Да, я в натурі говорю. Карагородський. Можна я розкажу, будь ласка? Ну давай, хрен з ним. А давай вип'ємо. Ні, це ж не було музики, куди пити, Степа? Будь ласка, не треба. Вип'ємо за ортопедію. Все, чекай. Було би зараз літо, мені було б купити морозиво з паличкою і так. Будь ласка, їж ковбасу. Будь ласочка. Оп. Ти що, бачиш, що прийшла смс-ка на 3 кілограм пива в море пива безкоштовно? Це може, ну, продовжатися безкінечно. Ну. О, ну. Ну, тобі. Ну, половинку. Я пепку подаю. Тож до якої династії належав Річард Левине Серце? У вас залишилося два варіанти. Б – Плантагенет, варіант С – Йорк. А я вже взяв, вже ставити назад не можна. Постав, бо зараз... А вже музика грала. Ми вже випали, дурачок. Ну, швиденько вип'ємо, закінчимо це все. Постав, Хреново. Як на мені діла? Ребенок, що хуже. Степа, не можна пити, поки музика не зіграє. Та вже заграла тільки що. Так ми випили, дурчок. Та ні, та другий раз заграла.
то включаємо музику. Так. Здорово, бандити. Ні, почекай, ми давай розберемося, хто включає музику. Включає музику той, хто хоче, щоб ми за нього випили. Добре, давай гей. В нас останні 5 хвилин. Все ще вісить питання про Річарда Левине Серце, але у вас є шанс піти переможцями і потягнути час. І коротше, не дати Василь, жодної неправильної відповіді. Давай бігом їмо, поки, дивись, поки є шанс. Я думаю таке. Я думаю, там як? Там Йорк і ще що? Йорк і Плантагенет. Плантагенет. Плантагенет, мені здається, що це людина, яка не зробила вакцинації. Плантагенет. О, пішов Плантагенет. А чого? Ти ж всі вакцинують мені. Будь ласка, почекай, товариш суддя. Будь ласка, скажіть, будь ласка, ну, питання, оце все. Бо я вже не годен. До якої династії належав Річард Левине Серце? Плантагенет чи Йорк? Я чого чекав сюди? А, возьму зараз. Ну, добре, давай. Ну, давай. Це за кого? Ну, я за Плантагенета. Давай, окей. А ти? Що лишилось? Левине Серце. Ні, Йорк, а ти за кого був ну, спочатку? Заздалегідь, типу, що до передачі. Так, за кого ти був? За Кучму. За Кучму? Я би теж хотів стати президентом, дати внука, пса. Заказав, не? З внуком, з псом, блядь. Звернутись до людей. Це по... Мені це дуже подобається. Реально, прикинь, типу, привітати країну з Новим роком. З внуком. І з собакою. Псу, блядь, то ж, сука, чого ж мене не виправило, що я казав псом, блядь, так було. Не, собака. Мене просто пес недавно вкусив, блядь, і тому я так до псів відношусь, блядь. Я вкусив, він не вкусив, блях. Я, коротше, йшов, і в мене, блін, і гаркнув. Діру таку в штанах зробив. Я потім ці штани відніс до кравчині, вона хреново зробила. Я потім купив таку лапку. Мені коліжанка баби на ту лапку так прицепила. Ні, можна за джинси Степана. О, такі самі джинси. Блять, брався перші раз штани. А розкажи сам. Коротше, купила мені, що той. Ні, мама мене відвела в магазин. Бляхи. Так любимо своїх мамів. Правда? Тому що мама це є серце. Мама дала тобі життя. Коротше, менше з тим. Все, коротше, купив я штани, блях. Перший раз одягнувся. Пішов, коротше, десь там на вулицю. І мені товариш, ну, ми були приблизно в такій самій обстановці. Не такі самі. Ну, типу, бухали. Типа, ми двоє пили, а всі там улибалися. Ну, можна так. Ні, не в такій. Ну, типу, коротше, ми трохи випивали. Ну і коротше, я одягнувся перший раз штани. І товариш, я вставав з лавки, і товариш такого взяв за кишеню, і коротше, тако мені по швах відрував цілу кишеню. Коротше, кишеня лишилась в нього в руках. Задня, так. Але такі штани коричневі, а там, де була кишеня, там такий чорний виріс. Ну я ту кишеню, коротше, там вже потім нитки повитягував, і лишилась, типу, одна є кишеня в штанах. З одної половини. А з другої, типу, чорна херня, без кишені, у вигляді кишень. І, блядь, Руслан. Руслан. Продовжуй. У нас в команді як? Є я, який притримуюсь нейтралітету. Є Руслан, який є хейтер Степана. Тобто, коли Степан був у цих джинсах, але без кишені, Руслан дуже сильно його хейтер. Але, блядь, як він поняв, що та кишеня відірвана. Степан, будь ласка. Здорово. Давай. Час гри
Вийшов, вітаю вас, і ви зараз можете або зупинитися на той позначці, де ви були, або спробувати її подвоїти. Є два варіанти – Плантагенет чи Йорк. Оберіть один з них. Варіант Б. Варіант Б – Плантагенет. Ми приймаємо цю відповідь. І вона правильна, вітаю вас, ви подвоїли скрілера. Ви зупинилися на сумі 8 тисяч віртуальних гривень і можете сказати наостанок нашим глядачам про ваші враження, як пройшов цей експеримент, як ви себе почуваєте. Дуже чисто символічно, що от якраз ми там, ну, ніби все добре відповіли. І я поставлю. Все класно. Там. Пізнали до Руслана, всіх згадали, там, батьків, друзів, історії, все чітко. Я більше, я просто ще раз всім подякую, ну, на кінець, ще я так скажу, серйозно можете подивитися. Підписуйтесь на канал Степан Веселий, там є команда в активному пошуку, ми там плануємо щось робити, не робити, не знаю, коротше, просто от, канал такий є. Все. Все, тепер Василь, ти Степа, говори. Там. Я скажу так. Ти нас затащив на ці всі от фінальні батли, оце все. Ну, останнє питання, ну, ти затащив. Будьмо чесні. Ти молодець. Ще якби нам дали ті гроші, які обіцяли. Ну, то би вже, ще якби вернули за дорогу. То вже мало немає. Коротше, дуже всім дякую. Бажаю вам бажаю нам хорошого дня, секунди, хвилини тої, в якому ми зараз знаходимось. Ну це все, ну, формальність. Це все формальність, але просто, ну, чесно, ми всіх любимо, ну, всіх любимо. Давай, настрочу вас, Іван. Дуже дякую за що. Тобі теж дякую. Давай. А в мене вже нема що, тобі є що? Все, а там пий.